Після довготривалого скандалу навколо Одеського національного медичного університету 10 грудня в присутності судових виконавців та поліції до приміщення вишу зайшов законно обраний вченою радою виконувач обов'язків Юрій Сухін. Сьогодні ми убедились в тому, що в країні є закон. Сегодня утром пришли судебные исполнители и выполнили решение судов по отстранению незаконных руководителей медуниверситета, которые были незаконно назначены Міністерством здравоохранения. Державні виконавці зняли пломби, розблокували двері ректорату та відкрили кабінет ректора. У такий спосіб було виконано рішення Приморського та Суворівського районних судів про неправомірні дії Міністерства охорони здоров'я України. Нагадаємо, МОЗ намагався у ручному режимі посадити в крісло очільника вишу – порушення закону про вищу освіту. Однак суд заборонив міністерству будь-які призначення та навіть проведення конкурсу на посаду ректора. Міністерство охорони здоров'я проігнорувало це рішення суду, і ставленики МОЗу продовжували свою діяльність ще 2 місяці. Щоб забезпечити права проректорів, кажуть, що МОЗ не має уповноваження, щоб призначити виконуючі обов'язків. Ну, це є як казати, що відстороняєте одну людину, ви є власником вашого закладу і ви якогось іншого ставите на виконуючі обов'язків, а суд каже, ні, ви не маєте права, бо це є проти людських прав проректорів. Ну, це є такий абсурд, що... Аж хоче сміятися, коли я про це говорю. Та студентам було не до сміху, адже саме у розпал вступної кампанії роботу вишу було зірвано. Нагадаємо, у липні на сайті Міністерства охорони здоров'я з'явився наказ про звільнення тодішнього ректора Валерія Запорожана за нібито одноразове грубе порушення трудових обов'язків. І уже 18 липня міністерство призначило на посаду виконувача обов'язків ректора Костянтина Ахмедова. Цим наказом Міністерство здравоохорони я призначений від 18 липня виконуючим обов'язки ректора Одеського національного медичного університету. Всі подальші події виглядали як запланована схема захоплення університету. Звільнення ректора супроводжувалося систематичними перевірками з МОЗ. А 20 липня група молодиків штурмувала приміщення університету, побила вікна та захопила приймальню вишу. Серед молодиків спортивної статури, що вільно розгулювали кабінетами медуніверситету, журналісти впізнали народного депутата Сергія Мельничука. Варто зазначити, що саме пан Сергій ініціював позапланові перевірки за нібито зверненням одного з іноземних студентів. Та ось сам хлопець наполягає, жодних скарг не подавав. Моє ім'я, заявлення проти руководства вузу, ім'я ректора Запорожана писали проти моєго ім'я, використовували моє ім'я, фамілію і також нашу фамілію, наші предприятию Интермоста тоже к ним какие-то жалобы писали. Это вся информация недостоверна. Цікаво, що раніше одіозний нардеп не мав жодного відношення до університету. Тож, як виявилось, міністерська перевірка була ініційована за підробленими скаргами. Дивно й те, що у складі комісії були люди, які взагалі не мають жодного відношення до Міністерства охорони здоров'я. Добре, я тільки одне питання. Що за людина сидить з вами, що вона регулярно не знімає? Що стосується взаємодії Міністерства охорони здоров'я, засобів масової інформації, будь ласка, звертайтеся до прес-служби. Одним з перших наказів новоспечений керівник поновив на посаді проректора Владлену Дубініну, яку комісія медуніверситету звільнила через незадовільну роботу. Та коли суд визнав призначення Ахмедова незаконним, він швидко передав повноваження керівника пані Владлені. Вот эта нелегитимная власть в лице захватчиков в лице Дубинины и Ахмедова в первую очередь начали очень сильно и жестко, и жестоко давить на сотрудников. Многие сотрудники, им просто было плохо, и мы оказывали, и мы все врачи, и вызывали скорую помощь, то есть пытались каким-то образом на местах даже оказать. Многие люди, которые не выдерживали это, они уходили на больничные листы, брали отпуска, увольнялись, чтобы не попасть вот під цю місорубку. Тоді МОЗ визнало законність цієї команди. Та коли 10 грудня за рішенням суду на посаду заступив обраний вченою радою Юрій Сухін, МОЗ відреагувало емоційно. Міністерство охорони здоров'я України стало відомо про захоплення Одеського національного медичного університету. 10 грудня близько 8 ранку невідомі особи з силою захопили будівлю закладу та не пускають працівників на робочі місця. Але насправді ніякого рейдерства не було. Поліція спростувала інформацію міністерства і наголосила – усе відбувалось у межах закону. 10 грудня представники Національної поліції в Одеській області забезпечили доступ судових виконавців до приміщення Одеського національного медичного університету, де ними було озвучено виконавчий припис за рішенням суду. Отже, як з'ясувалось, Міністерство охорони здоров'я ввело в оману ЗМІ. МОЗ намагався через Мін'юст оскаржити обрання Юрія Сухіна виконувачем обов'язки очільника Одеського медуніверситету. Утім, Міністерство юстиції відмовило МОЗу. Як бачите, для захоплення університету потрібно зробити лише 3 кроки. Перший – фейкове звернення для депутата. Другий – робота нелегітимної комісії. Та третій – фізичне захоплення вишу. Та все ж існують законні методи боротьби з таким рейдерством. Тож на сьогодні у виші є легітимний керівник. А команда «Стоп Кору» й надалі стежитиме за ситуацією навколо ОНМЕДу. На Харківщині тривають нещадні баталії за врожай. На кону сотні тонн соняшника, який сіяло, удобрювало і збирало одне агропідприємство. А вкрасти, продати і нажитися на цьому хоче інше – «Добрий господар». Так називається фірма Добкіна та його прислужниці Анни Камінської, що претендує на врожай. Однак господар насправді далеко не добрий, адже він, завдяки махінаціям, озброєним тітушкам і навіть співробітникам СБУ, хоче заволодіти чужим майном 2 агропідприємств. «Фермер Агро» та «Щедрі Лани Слобожанщини». Про дивні обставини, за яких відбувається це справжнє рейдерське захоплення, ми розповімо сьогодні у сюжеті. Та про все послідовно. Це кадри засідання апеляційного господарського суду Харківської області, де частково ухвалили рішення на користь доброго господаря. Суд частково задовольнив скаргу доброго господаря, скасував арешт на врожай соняшника і зобов'язав повернути нас зібраний врожай соняшника, але при цьому залишив арешт на врожай пшениці озимої. А зараз давайте розбиратися. Спочатку звернемо увагу на саме рішення. Отже, йдеться про врожай цього року – це насіння соняшника. І про врожай 2019-го – це озима пшениця. Так от, суд зобов'язав увесь соняшник віддати рейдерам, а пшеницю залишити під арештом. І це не дивно, оскільки забирати її зараз дійсно немає сенсу. Вона має дозріти в полі і тільки наступного року, коли її вже зберуть, принесе гроші. А для фірми «Добрий господар» гроші потрібні зараз, бо підприємство наразі боржники винне чималу суму. Тепер наступне. В ухвалі суду не вказано, скільки саме «Фермер Агро» має віддати. Жодного слова про кількість тонн, а формулювання – весь врожай. А це унеможливлює виконання цього рішення. І нарешті звернемо увагу на саме оголошення вироку суду. Ухвалу господарського суду Харківської області від 12 жовтня 2018 року скасувати в частині накладання арешту на посіви, незібраний врожай сільськогосподарських культур, розташованих на земельних ділянках на території Картамицької сільської ради Первомайського району Харківської області загальною площею 174 гектара врожаю соняшнику, з яких 174 гектара врожаю соняшнику врожаю 2018 року на наступних кадастрових номерах, кадастрові номери зазначені, для передачі його на зберігання товариства з обмеженою відповідальністю «Фермер Агро», Адреса зазначена дозрілого врожаю соняшнику за допомогою власної або залученої спеціалізованої сільськогосподарської техніки для подальшого переміщення та обрання зберігаючим місця зберігання. Створюється враження, що саме рішення писали поспіхом чи, наприклад, хтось дописував від руки. Окрім цього, судді зачитували ухвалу з різних паперів. Однак, відповідно до закону, судді повинні проголошувати підписане, пронумероване та скріплене печаткою рішення. Та, як бачимо, це було зроблено з масою порушень, що не є допустимим відповідно до закону. Причому добрий господар не надав суду жодного документа, який свідчить про право власності, що підтверджує факт посівних робіт насіння цього соняшника. Наразі керівництво «Фермер Агро» та «Щедрі Лани Слобожанщини» готує скаргу до Вищої ради правосуддя. 12 жовтня 2018 року у справі номер 1810-18 за заявою до «Фермер Агро» та ТОВ «Щедрі Лани Слобожанщини» шляхом повернення до боржника ТОВ «Сільськогосподарське підприємство Добрий господар». Тепер повернімося трохи назад. Розглядати цю справу мали геть інші судді, яких обрав автоматичний розподіл справ між суддями. Правомірність цього може підтвердити будь-хто. Як бачимо, одного із суддів, якого обрала система, виключили начебто через відпустку. Але це виявилося неправдою, адже в той самий день він підписував кілька ухвал, тобто був на робочому місці. І підтвердження цього є у реєстрі судових рішень. Отже, можна говорити про порушення процедури, коли на це звернули увагу адвокати підприємства «Фермер Агро», усі троє суддів взяли самовідвід, у зв'язку з чим порушено кримінальне провадження. Зачитати заяву про відвід колегії суддів для того, щоб уникнути подальших маніпуляцій щодо того, що заява заявлена безпідставно чи з наявністю підстав. Зважаючи на усі ці дивні загадкові обставини, а ще на те, що група рейдерів працює спільно зі співробітниками СБУ, організація «Стоп Корупції» звернулася до губернатора Харківського області, завдяки чому 13 грудня відбулося термінове засідання антирейдерського штабу. Однак назвати цю нараду продуктивною дуже важко. Насколько я понимаю, и комиссия также подтвердит мои слова о том, что есть понятие незаконченного производства, о котором вы говорили так долго, и которое было произведено предприятием, которое вы представляете, насколько я понимаю. Правильно ли? Поэтому, безусловно, по всем правильным позициям незаконченное производство закрывается именно тем предприятием, которое начинало его делать. Представники штабу, які наділені правом вплинути на ситуацію і не допустити рейдерського захоплення, були досить стримані у висловлюваннях і жодного конкретного рішення в результаті не винесли. Таким чином, вони самоусунулися від допомоги бізнесу та захисту його від рейдерів. Я прийняв участь у черговому засіданні антирейдерського штабу. І прийшов до висновку, що цей орган взагалі недієвий. По своїй суті, просто відбувається імітація такої активної діяльності, але по факту бізнес залишається сам на сам із рейдерами. І на сьогоднішній день існує тільки один вихід з цієї ситуації – це громадські організації, які консолідовано можуть протистояти цьому явищу. Найбільше нас здивувало, що усе це свавілля відбувалося за участі Служби безпеки України. Про докази цього ми розповідали у минулому сюжеті. Це співробітники СБУ викликали на допит переляканих селян, кошмарили селищну раду набігами своїх працівників, виїмками документів та незаконними запитами. І під прикриттям перевірок СБУ рейдер «Добрий господар» зміг незаконно зібрати врожай з дальніх полів, а це і 130 гектарів соняшника. Чому Служба безпеки, допомагаючи рейдерам, веде справу по врожаю, а не займається боротьбою з тероризмом та з агресією Росії у регіоні, де наразі діє воєнний стан? З цим питанням ми звернулися до Генеральної прокуратури України. І наразі розгляд цього питання триває. А про нові результати розслідування ми розкажемо у наступних випусках. Піщані браконьєри відновили незаконний бізнес на озері Тягле. У рамках громадського моніторингу незаконних точок видобутку піску команда «Стопкору» знову зафіксувала спецтехніку. В понедельник ще техніка не працювала, цієї ями тут не було. Вчора ми приїхали, і вже за вчора з'явилася ця яма. Нагадаємо, битва за пісок триває третій рік поспіль. Торік тут розгорнулись справжні криваві протистояння, навіть зі зброєю. Та що ви робите? Журналіст, що? Ми тут поліція приходили. Цей берег тоді вдалося відвоювати у нелегальних видобувачів піску, які знищували рекреаційну зону під виглядом облаштування території. Поліція відкрила кримінальне провадження за завдану природі шкоду. Роботу зупинили, техніку демонтували. Пісок видобували незаконно, під виглядом благоустрою території. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за нанесення шкоди природі. Але, як бачимо тепер, ситуація повторюється. На жаль, на цьому прикладі ми бачимо бездіяльність правоохоронної системи саме Дарницького району. Бо арешт на пісок накладений вже більше року. Чому правоохоронці не реагують на свавілля піщаних браконьєрів? І чи будуть зловмисники цього разу притягнуті до відповідальності? За відповіддю ми звернулися до прокуратури Дарницького району. Досудове розслідування на теперішній час триває, проводяться всі необхідні слідчі розшукові дії. Тим часом команда «Стопкору» продовжуватиме моніторинг незаконних точок видобутку піску та стежитиме за розвитком подій. Вони дають клятву Гіппократа та через власну халатність часто стають причиною загибелі пацієнтів. Около 10 часов утра поліція знайшла вже труп моєго мужа от на цьому місці. 6 жовтня, близько 10-ї ранку, закривавлене та напівоголене тіло чоловіка знаходять тут, за 150 метрів від Святогірської лікарні. Лежали ноги, ровно вот так вот. Он лежал вот так вот, голова вот в том месте. Місцевий житель, 58-річний Ігор Керчак. Через хворобу серця 2 жовтня його поклали до Святогірської лікарні, а за 4 доби його знайшли мертвим. Але перед цим він встиг зателефонувати дружині. Пол 11-го я уїхала в Харків к дітям. Він почав мені дзвонити і говорити, що у нього... Он чувствует себя хуже, почему-то стало хуже. Он слышит какие-то шумы в голове, у него какие-то галлюцинации. Жінка терміново звернулась до чергової медсестри, але та, запевняє дружина, ніяк не відреагувала. В 2 часа ночі мій отець випадає із вікна. Тобто час 50 були останні дзвінки, в 2 часа ночі він випадає із вікна. А за кілька хвилин до падіння чоловік знімає ось це відео. Що тоді трапилося насправді і досі невідомо. Але, як з'ясувалося, після падіння чоловік не помер, а намагався повернутися всередину. З камер відеонаблюдення видно, що мій муж заходив в цю двері. Там є ще одна двері, яка була закрита. Ця двері була відкрита. Следующая дверь была закрыта, он в нее стучал, ему не открывали. Было еще видео, на котором ясно было видно, что руками его вытолкнули из вот этой двери, он упал со ступенек и дверь закрылась. Сейчас этого видео уже нет. За даними слідства, смерть наступила між 6 та 7 годинами ранку, тобто за 4 години після інциденту. Около 10 часов утра поліція знайшла вже труп моєго мужа вот на цьому місці. Я підозрюю на то, так і указав судмедексперт, коли я була на осмотрі тіла, що його, скоріше всього, несли за ноги, тому що сползли штани. Тому, навіть, підозрюють, що його перенесли сюди. За даним фактом відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство» з відміткою «Нещасний випадок». Та родина загиблого домоглась перекваліфікації справи на іншу статтю – ненадання допомоги хворому медичним працівникам. На сьогоднішній день у мене є заключення судмедексперта про те, що смерть наступила в результаті того, що він захлебнувся своєю власною кров'ю. Все, поки я більше вам сказати нічого не можу. Службове розслідування по факту нещасного випадку, яке призвело до загибелі пацієнта. І консультант-експертна – це сам характер лікування. І те, і друге проведено. На той час, коли закінчувалося службове розслідування, медична сестра звільнилася. Щоб привернути увагу до цієї справи, дочка загиблого звернулася особисто до заступника міністра охорони здоров'я України Олександра Лінчевського. Любляча донька свого найріднішого покійного батька, що хоче справедливості хоча б у медицині, де дають клятву Гіппократу. Благаю вас про допомогу. Та жодної відповіді до сьогодні родина так і не отримала. Тим часом команда «Стопкору» продовжить стежити за перебігом подій. І про результати розслідування ми повідомимо у наступних випусках. Проект забудови південних осокороків невдовзі презентують на містобудівній раді. Таке рішення ухвалили на спільній нараді у столичній мерії, де міський голова Києва Віталій Кличко особисто поспілкувався з представниками забудовника, активістами та керівниками профільних департаментів КМДА. На перемовинах представили всю документацію щодо законності будівництва. Місто Київ повинен будуватись, місто Київ росте, і ця територія Дарниці, територія була ще в радянські часи виділена як територія житлової забудови. Окрему увагу звернули на об'єкти соціальної інфраструктури. Школи, дитячі садочки, місця для відпочинку та рекреаційні зони, які з'являться разом із новим житловим комплексом. Я переконаний в тому, що я і буду вимагати від забудовника винести на розгляд містобудівельної ради проєкт забудови, макет, на якому ми можемо продискутувати плотність житла, присутність дитячих садків, шкіл, спортивних майданчиків, зелених зон, де ми будемо чітко бачити, в яких умовах живуть люди. Цей макет повинен презентований бути на містобудівельній раді. Однозначно фахівці, експерти повинні дати оцінку. До того ж, нещодавно компанія-забудовник вкотре виграла суд за позовом громадської організації «Екопарк Осокорки». Цього разу активісти намагалися оскаржити зведення електростанції. Натомість суд визнав, що цей об'єкт необхідний для мешканців лівого берега столиці і його будівництво цілком законне. Тим часом самі екопарківці й досі не можуть пояснити, за чий кошт вони збираються займатися облаштуванням території біля озера Небреж. Що вас цікавить, хто шукає гроші на створення екопарку і скільки потрібно грошей на створення екопарку, звертайтесь в Київську міську раду. Нагадаємо, на Осокорках планується зведення нового житлового масиву «Патріотика на озерах» з допомогою залученим банком Аркада від інвесторів коштів. Але на місці будівництва постійно виникають сутички, оскільки активісти екопарку протестують проти буцімто знищення місця для відпочинку біля озера Небреж. Хоча забудовник навпаки неодноразово надавав докази, що територія зможе бути прикладом для інших житлових комплексів. Це все порушення діяльності забудовника, який має повністю всі документацію. І ми, інвестори, чекаємо. Я вже багато років живу на зйомній квартирі, і мені надоїло жити, платити комусь гроші. Я хочу мати своє житло. Вони не йдуть на компроміс, вони просто хочуть заблокувати. За що стоїть, якоби, екопарк, екогромада? Благоустройство озера. Забудовник говорит, в первую очередь будет благоустройство озера, будут созданы комфортнейшие условия. После этого на песках будет начата стройка. Знаете, у меня сложилось такое впечатление, что здесь озером опыкуется в самую последнюю сторону. Натомість забудовник вже вкотре довів, що територія навколо озера Небреж стане тільки кращою, адже тут використовують екотехнології і стандарти так званого «зеленого будівництва». Саме тому проект житлового комплексу представили як об'єкт, який в майбутньому мінімально впливатиме на довкілля. Більшість забудовників не тільки в місті Києві, в Україні все-таки ще далекі від вимог «зеленого будівництва», від високих екологічних стандартів. А тим часом журналісти «Стоп Кору» й надалі стежитимуть за розвитком подій навколо будівництва.